Цей край доволі віддалений від центру. Дороги дуже погані, їхати сюди просто на вихідні чи відпочивати, чи ще з якоюсь метою чужим людям, в принципі, немає для чого. Через те кожен якось чудить, як може. Коли я отримала звістку про те, що до нас приїжджає зніматися кіно на державному рівні, то, звичайно, у мене була перша думка: Боже, невже моя мрія може збутися? Я так мріяла давно знятися в кіно, невеличкі ролі, у масовці. Ми приїхали сюди робити кастинг. Ми хотіли зняти як можна більше місцевих жителів. Одна з перших людей, кого ми зустріли, була Алла Василівна, бо були спільні знайомі з нею. І вона прийшла в усьому найкрасивішому і дуже урочисто нам сказала: я завжди мріяла зніматись в кіно, і якщо є така можливість, я вам буду допомагати в усьому. Там було виписаний текст невеличкий, але я запропонувала його трішки доповнити патріотичними нотками. Шановні друзі, розпочинаємо наш благодійний вечір. Дорогі земляки, благодійність завжди була невичерпною нашою рисою українського народу. Адже ми, українці, чуйні, щедрі, небайдужі люди з добрим серцем і чистою душею. Тож жертвуйте швидше і активніше. Вона влаштувала нам зустріч в міськраді. Ми зробили пітчинг проєкту, розповіли, який це буде фільм, на що там співробітники цього відділу, який займається чи інформацією, чи культурою, сказали: ну, в нас тут фортеця Кизик-Кермен була, звідки торгували нашими дівчатами в Туреччину. Так як нам повірити, що ви не дівчат збираєтесь звідси продавати, а справді в кіно їх знімати? Кизик-Кермен, діди розкажуть внукам, що слово це турецьке означає, як полягли колись бушибузуки тут, на Дніпрі, од руського меча. Ну, власне, далі Алла Василівна почала нам допомагати. Вона була таким нашим янголом фільму. Всюди представляла інтереси знімальної групи. Який чудовий день на дворі. Я хотіла б вас запросити помандрувати нашим чудовим старовинним містом. Зараз ми знаходимося біля будівлі Береславської міської ради. Ще до революції це було приміщення чоловічої гімназії. Така колоритна бабуся. Ну, дідіть на хвилинку. Розкажіть про дідуся. Хочу діда.
Ну розкажіть, гумореску написали. Хочете послухати? Хочете послухати? давайте послухаємо. Хорошо. Це активістка, Ой, Боже, відставимо. Я шукаю собі діда. Ні, почекайте, зараз мотор буде. Ніколаївна, я шукаю собі діда. І давно шукаю. Тільки де його знайти, я сама не знаю. Я шукаю собі діда, буває і знаходжу. Та, на жаль, його ніяк підняти не можу. Я шукаю собі діда, щоб не був горбатий, щоб не був він кривоногий, щоб не був носатий, щоб голова не була гола, як моє коліно, щоб у ліжку не лежав, як трухле поліно. А фонтан, дивіться, який у нас фонтан працює. Дивіться, як красиво. А ввечері і було світло підсилення. Украв обладнання. І відеокамери ставили. Першочергово в сценарії потрібен був міраж, тому що міражі тут були завжди. І в один день ми з Вадимом, оператором, побачили в одному з сільських клубів вигорілу вицвілу фотографію хору в блідих блакитних костюмах, який стоїть десь там в степу. Це міраж. До, ре, мі, фа, соль, соль, фа, мі, ре, до, папа. Ну, Юрий Афанасьевич, настраивайте дальше. До, ре, мі, фа, соль, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, фа, мі, ре, до. Здесь был шикарный хор, яких зараз, щоб в селах були такі хори, як тут був хор, нема. Може, по городах, по навчальних закладах є ці хори, може бути, где-то і при консерваторіях, вот, в таких городах, там, як Львів, Київ, то там, звісно, мистецтво це процвітає. Ну, а ми вже не теряємо теж, сказати, духу і своїх подобань. Нам теж подобається це пение. А музика теперішня, патріотика, лірика, ну, як завжди. Човен, води повен, та все хлюп, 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 та все хлюп, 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 та все хлюп, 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 хлюп. Іде козак до дівчини, та все тюп, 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 та все тюп, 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 та все тюп, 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 тюп. Ото моя теля ще мукає. Зараз корови приведу і заведу. Пішла, пішла, пішла. Куди пішли вже? Ну, у нас багато співають у селі. Ну, якось крутимося. Ото так. Бігом посапали вже на репетицію, бігом треба бігти. Удінься, роздінься. Культпросвіт, режисерське відділення, режисер. Ну, я заочно пішла, робила у клубі, вийшла заміж за тракториста. Трактористи і культработники несумістимі. Ну і все, то робота, не розуміють вони, коротше. Працювала, тоді одну дівчинку родила, тоді працювала, тоді опять дівчинка, а тоді
Трошки вже совхоз вже почало розпадатися. Ось ти куди вибігла? Та і я то. Ну, все трудніше стало, то 90-ті чи 2000-ті, тоді на пікарні я робила, вже з клуба пішла. Ну, трошки не давали мені працювати. Заміж, вдома, все, шабаш. Живемо в селі, хазяйство і все. Заботи, проблеми. Просто ходиш, віддихаєш морально собі в душі. Душою ходиш, віддихаєш і все. Зараз ми знаходимося на місці фортеці Кизикермен, що в перекладі означає «дівоча фортеця». За древніми історичними переказами, тут турки свій час, які займали цю територію, розмістили дівочу фортецю, а на правому березі чоловічу фортецю. І сюди якби привозили найкращих дівчат, полонянок, які потім переправляли в гареми до Турції. Ось ж було так, при відкритті була така цеп масивна була, і щоб дзвонить. Украли. І тепер вже ніхто не робить. А воно можна було подзвонити. Щось говорить? Жень! Ір, скажеш, що я в себе, там прийшли до мене. Якщо більшість людей тільки мріє про матеріальний успіх, то Діма якось його втілив в життя. Наші колеги, вони щось купували в нього в магазині, побачили, що там сидить образ такого підприємця, і ми вирішили, що він потрібен нам в кадр. Настя, еще раз. Мы едем сейчас на улицу. Пойдем сейчас на улицу. Давай, я вас жду, спускай. Вроді би тут і живемо, і в то же время якась така от іменно мислями постійно куди-то уїхати. Тому що, чесно, цей Береслав тут як в пещері, ну, якийсь такий апендицит, він якийсь проїзна траса Херсон, Каховка. І всі проїжджають мимольотом Береслава, і Береслав остається як ото в тіні з якогось фільму ужасів там. Дітей повезти нема куди, дискотеки нема. Чоловік був зробив, да, дискотеку, щось там попитався, публіка з сел тут з'їжджається, і вони просто ламають. Розбивають, бутилками все б'ють, тому що закони не працюють. Приходиться що? Бити лицо. Правильно? А це ще кого привезли? Каже, що з місії ОБСЄ. Наверно, бреше. Грязний весь, пожований. На цепь його посади. Хай гавкає собака.
яма, бочка, клетка, садять там і сидиш там. Да? Бувають случаї і жмури. Мені фільм понравився, що це реально правда. Вот это. Реально чоловік, блядь, живе в сказках яких-то там, блядь. Туди-сюди його губ, туди-сюди уже в ямі. Тут привели до мене, да, я його, блядь, на цеп садив. Ну вообще капець, ну, блядь, ну точно. Смотри сюда и защищай бороду. Защищай бороду. И бить. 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 Вот так. Молодец, молодец. Давай. Давай, давай, давай. Я хочу, щоб син був юрист. Я не буду настаивать, вот ты должен быть вот тем-то, или там ты вот это. Я просто хочу, чтобы он закончил юридический. Очень все сейчас так завязано на законах, все так вот надо знать, все правильно, щоб не было так, как со мной, что я хожу по улицам, пью водку и деруся, не понимая, что я делаю. А щоб він якби осознанно жив і розумів, що в нього були нормальний круг общения там, з мозгами, люди. Голова. Голова. Удар. Удар. Два. Удар. Удар. Настраивайся и пошел. Давай. Давай. Ну, именно что касается моей жизни. В 91-м просто родители остались без работы. Батя начал пить. Мамка еле тянула, чтобы это, туда-сюда. Идешь в школу, да, там, без 10-8. А одноклассники. Ой, Дима, смотри, папа твій лежить в парку, все, він впісявся, это, туда-сюда. Ну, блядь, і оце на глазах отака жизнь. Ну і що почалося? Это? Работали хто як мог. Тянули якийсь металолом, якийсь забор відкручували, де-то що-то, блін, якісь виноградники заброшені торгували. Йолками торгували. Рубали йолки, продавали йолки. Ну, нічого не вийшло. Давай руку. Яна, осторожно. Там он, дивись, сколько камней, ты камни уже взял. Только в воду не заходь, понял, бо ноги намочишь. Я тут пока построился, я не знаю, тут сколько заяв было, капец. Кому я мешаю, блин? Да вроде бы и есть смысл. Вроде бы и люди что-то где-то там зарабатывают, там, ну опять, на чем зарабатывают? На нечистых делах. И це везде така грязь, везде одинаково. Только человек трошечки начинает выплывать, давать какие-то рабочие места, немножко надо подниматься, даже не мешая никому, плоти за все, його просто раз і даванули. И все. Вадик, а ну давай тоже почистим пляж. Вадик, иди постав туди. Постав, бачиш? І всі побачать, що ти пляж чистий, що ти молодець, да? А только иди, конечно, потише. Эй. Зараз ми знаходимося на місці під назвою Шилова Балка. Це місце, яке розмежовує місто Берислав і місто Нова Каховка, десь посередині. За одною із історичних версій, походження цього місця відбулося за назвою управляючого Шилова. Тут, на цьому місці, зараз це водойма, а тоді були виноградники. І кріпаки брали участь і збирали врожай. Він знущався над своїми підлеглими, був жорстокий, працювали дуже вони важко, довго. І тому в одну із ночей вони вирішили його вбити. І так це сталося за однією з легенд десь приблизно на цьому місці. І зараз тут знаходиться чудова рибалка, і де можна сімейно відпочити, поспілкуватися з природою, отримати емоції, чудові позитивні враження, зняти якесь психоемоційне напруження протягом робочого періоду, згуртуватися сімейно і подумати ще раз про те, яка чудова, мальовнича у нас природа.
Що за суди, я такого ще не бачила. Не забудь помолитися Богу. Що це за гасло таке? Здоровий мужик. Ти чого не шукаєш собі нормальну, чесну роботу? Чесну роботу? Так іди сам зароби чесно. Вон автобус. Сідай. Їдь на поле до фермера. Відвезуть, ввечері привезуть, заробиш гроші. Іди чесний. Если клиент жирный попадется, продай за 1,5. А мне потом за 800 купишь. Перша зустріч з Киріоновичем, ми приїхали на поле гарбузове, на якому нам треба було знімати епізод, і там уже було домовлено про те, що нам дозволяють знімати. І тут з країв полів до нас почали їхати на «Жигулях», на «Москвичах», служба охорони. Вони під'їхали, здіймаючи куряву, оточили нас, оточили машину. Я предупредил вас, вы когда приезжаете, говорю, по-людски, позвонили, что вы тут, а я оттуда лечу, думаю, воры. Ми сказали, ми кіно знімаємо, ми домовлялися. Він сказав, та я знаю, що домовлялися, я просто своїх охоронців підйобую. В такую даль переться с Киева, чтоб Кучерявого поснимать. Кличка у меня Кучерявый. 25 лет в селе все думали, что у меня фамилия Кучерявый. А фамилия у меня Мальцев. Бумажка с района пришла и не знают, кому вручить. Говорит, у нас такие не живут. А потом там один говорит, да тоже Кучерявый, блядь, гарбузятник. Хуй балда. Так, легонько, раз, открыли, помыли, все равно ж ходили. Руки мойте, хлопцы. Я был бригадир наемной бригады, шабашник был тогда. По охране этого кабака, уборки, мы забирали семечку, а кабак рубили напополам и на корм скоту отдавали. Шорик! Ты ложки несешь? Я курил, сидел. Так ложки иди возьми. Блядь. Едем, лежит, была 100-фунтовка красная, вот такой большой кабак. Выбрали семена, на газетку постелили, высохло, взвесили 120 грамм семечки. Прикинули, а цена была $2,50 килограмм. А быть-то чем и сушить как? Ну, были же дилетантами. Первый год мы убрали, наверное, гектар 20 всего. Поехали мы в Россию. Семечку будете брать? Берем по 5,50. О, 12 тонн 60, ну, с лишним тысяч. Где ты их заработаешь? Это же были деньги сумасшедшие. Ну, и вот так вот, и вот так 30 лет вот эту базу купил за 5000 гривен. Вот, видишь, у меня 4 комбайна для кабака. Суды кидают кабак, а суды мешок уже семечко готово или. Дело в том, что правильно надо поставить работу. Раньше сеял я кабак всегда по 500 гектар. Их надо полоть. Вот 4 машины приходят, привозят 120 человек. Самое главное, рядки им наделить. И орать надо, потому что они все глухие. Чтобы они ж пололи по-людски. Это раз. Во-вторых, чтобы они шли фронтом. Ну, чтобы те правильно, если вот так люди идут, когда один убежал хуй знает куда, а другой отстает, а как бригадирша проверит? Вот она сзади идет за ними, если они фронтом вот так идут, у нее свисток боцманский. У кого? У бригадирши. Ну, кабак, он вроде бы ничего не стоит, сам кругляк. А его ж воруют, надо, значит, охрану ставить. Охрана для того, чтобы видели, что охраняется. А больше там, ну, это, как назвать, психологическая атака на ближайшие села, чтобы туда не ездили.
наезжает. Я частный предприемец на едином налоге. Приехал, отчет каждый месяц сдаешь. За свет заплатил и заплатил за свою трудовую деятельность 840 гривен. И все, идите вы нахуй от меня все. Остальное все узаконено. Бумажка с тобой подписана, что ты мне свои 9,5, то есть десятых, га сдал в аренду на 49 лет. Ну и все, вот я и работаю. Они потом говорят, а ты что на 49 лет подлёт? А ты столько проживешь? Я говорю, да вам-то какая разница? Я ж ее землю вашу не заберу в гробу, нахуй она мне там нужна. Они меня будут хоронить с пологом вот так, чтобы у меня была крыша, свет проведут, телефон положат. И колокольчик вот такой, знаешь, с бубелечкой. А вдруг я проснусь? Хоть буду звонить, мать твою, ёпать, все равно через 3 дня придут, откопают. Мобильный надо брать. Так он разряется, там же света нема. Сынок, вы как коршунё, блядь, слышите, ей-богу. Чего тут снимать? Ну, поле, да и поле. Купив машину почти з металолома, хотів зареєструвати. Поїхав в МРЕО, сказали, не можна, бо нема документів, там нема нічого. Думав зробити як трактор. Перевожу грузи, хороню людей. Бо в нас нема чим хоронити. Оце основному, тільки борт зараз немає. Борт, ото відкриваю борт задній, гроб ложать і хороню. І так вожу. Прицеп цепляю, що кому треба перевезти, перевожу. Ну, трупи возив Береслав, коли було тут повісився мужик, треба було везти, ніхто не захотів. Взяв, в кузов положив, повісив. Ну, мусора пропустили. Ну, документів вже ніяких нема. Ну, була длина ГАЗ-50. Я його обрізав. Кабіну списаний автомобіля ГАЗ-52, крила саморобні. Ну, колеса рідні оставив, бо ресори, колеса, рульове поміняв. Двигун із трактора Т-25. Фари з трактора, подножки теж саморобні, кузово із прицепа самодільного, резина, задня резина з трактора Т-40 передньоведуча, диски переварені. Я її називаю джип. Ну так, джип. Ну була ще Саша написано. Ну нема, вже стерлася. Саша – це мій брат, кому я віддав цю машину. Херсонщина особлива для мене, бо я вважаю, що це, в мене є все-таки зв'язок з цим місцем. Тут живуть мої рідні люди, я тут виріс. Через те це якийсь мій мікрокосмос, в якому я гарно почуваюсь і який мені цікаво досліджувати. Я не можу порівнювати його з іншими регіонами, бо там я абсолютний турист, і я можу тільки спостерігати там якісь поверхові речі.
Є окремі міста і області з окремими особливостями, з окремим діалектом, з окремими міфами, з окремою культурою. І їх треба наносити на карту, їх треба стовпити за нами і показувати цих людей в той момент, в який вони є зараз, і говорити про те, що це Херсонщина. Тут живуть такі люди, вони вони зараз, щоб вижити, копають метал, але вони мріють там ще про такі речі, і це душевні люди, насправді. І мені здається, що це якийсь привід нам говорити між собою на складні теми і шукати якісь складні відповіді на складні питання. Ось і завершилась наша екскурсія по історичним місцям нашого славного міста Берислава, яке постановою Кабінету міністрів в 2001 році занесено до як найстаріше поселення Херсонської області. Користуючись нагодою, мені б хотілося подякувати перш за все Роману Бондарчуку, як автору сценарію і режисеру уславленого фільму нашого «Вулкан», де я мала щастя, велику честь зніматися. Я хочу передати подяку вашій особі і вашій чудовій дружині Дарині, яка теж була автором сценарію і продюсером фільму, а також матусі, звичайно. Саме в вашій родині якраз і зародилося те, що ви талановита людина скрізь, і в сценарії, і в документальному кіно, і в операторстві, і в режисурі. Я щаслива ще тим, що з вашою допомогою збулася моя мрія бути акторкою, хоч в другорядній ролі, але я реалізувала, так скажімо, себе. І я кажу, якщо ти чогось дуже хочеш, воно обов'язково збудеться. Ви в своєму фільмі наштовхнули нас, що так, як живуть деякі люди, жити не можна. Треба щось робити з своїм життям. Робити його кращим, розумнішим, задушевнішим, чутливішим. І це в наших руках. І чекаємо знову вас. Я думаю, що ці історичні пам'ятки, напевно, надихнули вас на якийсь, можливо, історичний фільм. Тим більше, що українське кіно зараз розвивається, і широка дорога вам, молодим, талановитим людям. Дякуємо. Дякую, Алла Василівна. І приїжджайте до нас іще знімати новий, цікавий фільм.